Всем привет, вы на канале Дем Китай. Мы сегодня смотрим демку игры Shine On My Little Sun. Я так понимаю, что это наша игра, то есть я имею в виду украинских разработчиков. Тут есть только на данный момент в демке есть испанский, английский и украинский. Какие локализации будут на полной версии, я не знаю. Жило на небі сонце. Безкрайня блакить зустрічала його зранку, а землі вогню та пустелі з настанням ночі. Сонце бачило, як народжувалися та згорали зорі, як сходилася та розходилася велика земля. Бачило, як люди робили свої перші кроки з води, змінивши риб'ячі плавники на жаб'ячі лапи. Минали роки, віки, епохи. Сонце незмінно тішилося кожному дню і тішило інших. Але чим яскравіше щастя, тим більша тінь за його спиною. А темрява, як відомо, це притулок для жахів. Зла буря мала у серці бездонну пустку, яку не вдавалося заповнити крихтами власного щастя. Тоді буря вирішила забрати інше щастя – людське. Вона накликала на землю прокляття, змила дощем хатини, а квітучі сади перетворила на болота. Але це не допомогло їй впоратися зі своєю бідою. У її серці все ще зяяла діра. Тож буря вирішила заволодіти сонцем. Що ще спроможне розвіяти справжню темряву, як не найтепліше та найсвітліше у цілому світі? Буря шматувала вітром хмари, била блискавками та прокльонами. Небо палало, розривалося, і сонце не втрималося. Воно зірвалося і полетіло донизу, наче камінь. Звідусіль летіли іскри, вогняні крила гасив дощ. Буря тягнулася до сонця, намагаючись зловити його. Люди ще не мали таких спритних рук, як зараз, але їхні сильні жаб'ячі лапки дозволяли їм високо стрибати. Тож найстаріший з людей стрибнув та спіймав сонце першим. Жадібність бурі позбавила світило його величі. Але те, що вдалося врятувати, все ще жевріло життям. «Сяй, наше маленьке сонце!» – благали люди. й остання іскра в їхніх руках запалала вогнем. Так народився новий світ, темний і холодний, але з надією у серці маленького містечка, нашого містечка, Сваржне. Так, у меня есть проблемы с таким шрифтом, потому что я часто путаю в них какие-то букви. Повітря зовні поколювало пальці прохолодою. Незвичне для сонця відчуття розпалювало у серці допитливість. А что у нас по настройкам? Ладно, пусть так и будет, короче, не буду нічого міняти. Настав час розплющити очі, щоб побачити, яким став цей новий дивовижний світ. Ти хто? Я приглядаю за тобою. Тобі треба спати. А ти прокинувся? Так рано, ще так рано. Уривчасті слова промовисто описували розгубленість на жіночому обличчі. Наче насправді це вона впала з неба і проспала останні. Скільки часу пройшло? Де ми? На вершині. В вершині маяка. Там, де спить сонце.
тобі треба спати. Так має бути задля твоєї безпеки. Тішило те, що, попри сум'яття в думках, незнайомка розуміла, з ким розмовляє. Сонце ще не знало, який саме світ було засновано на руїнах минулого, спустошеного бурею. Але принаймні цей світ існував, і люди дбайливо оберігали його серце. Озирнутися. Какая рисовка! О май гад, я обожаю пиксельную графику и рисовку. И помимо того, что тут есть пикселизация, оно еще и выглядит, цікавенько, коротше. Класно виглядить, красиво. Маленькі приміщення немов зависли в повітрі. З кожного боку від підлоги до самої стелі простягалися вікна. Здавалося, що якщо розкинути руки, то можна злетіти, чи принаймні відчути, як простір лоскоче шкіру. Зі щирою допитливістю сонце задивилось на вікна і краєвиди за ними. Здебільшого вдавалося розгледіти тільки пурпурові хмари та яскраві цятки зірок. На мить усе всередині затріпотіло від хвилювання, хмари, зорі. Невже воно знову вдома, на небесах? Але потім в спогадах спливли слова жінки. Це ще не небо, просто вершина маяка. З пробудженням. У цей важливий день, напередодні сходу сонця, я рада вітати тебе з пробудженням. І хоч, вочевидь, час вже настав, чи не міг би ти знову повернутися до ліхтаря? У жіночому голосі з'явилася удавана наполегливість. О, які волоси! My God, what? Як красиво. До ліхтаря? Пояснення були зайвими. Велика куля посеред кімнати привертала увагу сама по собі. Вона обпікала очі яскравим світлом, а кінчики пальців поколювали від її пекучого жару. Вона стала новою домівкою замість тієї, яку знищила буря. Безпечною, але тісною. Напередодні сходу сонця, отже незабаром я зможу обійтися без ліхтаря. Всередині зажевріла надія, але жінка чомусь не поспішала підтримувати здогадку. Вона відсмикнула рукава сорочки, які без того лежали бездоганно, без жодної зайвої складки. Про це тобі згодом розповість староста, а поки чи не міг би ти, як довго я спав? Майже все життя. Жінка виглядала юно. Ні в кутиках очей, ні між бровами ще не встигли злягти зморшки, тож, певно, усе її життя це не так вже й довго. Але неймовірна нудьга однаково заволоділа сонцем. Воно не хотіло засинати так швидко, хоч як жінка не наполягала. Я хочу подивитися, як живе цей світ. Це не можливо. Ліхтар ще гарячий, його вистачить хоча б на якийсь час моєї відсутності. Жінка зім'яла пальцями рукава сорочки, зібралася з думками і остаточно опанувала себе. Вистачить. До світанку ще 6 обертів. Світанку. Як шкода, що це слово втратило свій сенс. Чи існує світанок у цьому світі сьогодні? Мене звати Сіяна. А я – Сонце. Але це ніколи не було ім'ям. Це було щось про світанок і захід, про гори і вогняні землі, про початок і кінець, про велич, яку не повернути за одне людське життя. Зараз був тільки ліхтар. Замість гіри землі, замість трійки неба, замість домівки. Ліхтар. І хоча сонце наразі є його меншою і слабшою частиною, він, поза всяким сумнівом, є неподільним. До сходу називай мене ліхтариком. Але сонце узяло 3 однолітки та й вдарило ними попелицю 3 рази, і вона щезла. А само ставалося жінкою в підводному царстві жити. Слова Сіяни сколихнули далекі спогади. Важко було зрозуміти, які з них правдиві, які просто людські вигадки. То ти моя жінка? Життя берегло мене від такого розпластаного чоловіка, розпадленого, извиняюсь. Красиві волоси очень. От підростеш трохи, навчишся волосю рад давати, може й стану тобі жінкою. А як підросту, я кращу знайду, ту, яка не буде смикати за пасма, коли косу плете. Чому він такий смішний? А ще вона буде зорою, місяцем чи навіть хмарою, що ближче до мене. Ти це навмисно. Як можна? Я просто подумала про те, яке гарне весілля можна зіграти на небі.
На відміну від горища, ця кімната не мала високих вікон та холодних кутів. Від стін віяло знайомим затишком, наче ліхтарик тут вже був. Чи десь в дуже схожому місці, де постіль була м'якою, а повітря пахло спиляним деревом. То така попелиця. Кажуть, що це дівчинка, яка, попри заборону батьків, забігала в шахти. Там було щось цікаве? Для дітей ні. Вона просто гралася в хованки з друзями і вирішила, що так зможе перемогти. Вона довго блукала там, спочатку намагаючись знайти найкращий сховок, а потім вихід, але ніхто її більше не бачив. Інколи в шахтах лунають стогони, вся попелиця розсипає вугілля та попіл, прориваючи собі шлях додому. І якщо перестрітися з нею, попелиця прикує до рук залізні молоти та змусить лупати скелю разом з нею. Виходить, тут є печери? Це єдине, що тебе зацікавило? Не знаю, якщо ти мені не жінка, то і про попелицю вигадки. Що? В смислі? Навіщо ж тоді хвилюватися? Хто зна. Часом серед ночі я чую, як молот б'є по камінню. У мене таке смішне лицо. Смотри. Класно. Припини. Розповіді сіяни тільки плутали, тож ліхтарик мав розібратися у всьому самостійно. Він твердо вирішив, що дружини ще немає. Попелиці варто остерігатися, а все навколо чарівне підводне царство. І навіть якщо це неправда, врешті-решт світ однаково не витримає під замками свої секрети. Допитливість сонця – універсальний ключ до всього. Ось і все. Могло би бути краще. Зазвичай, отримавши бажане, люди кажуть «дякую». Дякую, могло би бути краще. Ага, окей. Жінка важко зітхнула, здається, що це було не вперше за останній оберт. Тепер я можу тут все роздивитися? Можеш, але спершу. Сіяна дістала з-під ліжка книгу з цікавим візерунком на обкладинці, гарну, хоч і потерту на кутах. До неї металеву коробочку з кольоровими паличками, масними, наче з воску. Ось візьми. Я впевнена, що знайомство з містом залишить багато приємних спогадів, тож обов'язково затонуй їх, коли матимеш час. Ліхтарик узяв подарунок до рук, уважно роздивився його, погортав сторінки. Кожна мала кольорову рамку, але загалом всередині не було жодних написів. Книга чекала, коли ліхтар поділиться з нею своїми таємницями. Окей. Але я не впевнений, що вмію писати. Тоді намалюй. Ти отримав щоденник, тепер його можна знайти і в правій ніжній кишені. Не забувай зазирати туди, щоб пригадати, які пригоди з тобою вже трапились, і зробити нові записи. О, це я? Я. Але чому ми жаби? Я бачив у снах часи, коли ще жив на небі. Тоді люди виглядали якось так. Можливо, після мого повернення ви знову станете жабами? А чи змінюся тоді я? Лишень уяви собі велику жабу, яка спостерігає за світом з височини. Ой, Леле. Окей. Навіщо тобі камінчики в кошику? Це кристали, як той, що на стіні. Де? Вот этот, который висит. Вони заряджаються від ліхтаря та горять якийсь час самі по собі. Ми освітлюємо ними свої домівки та тунелі в шахтах. О, то в мене недостатньо. Чому ж? Без тебе нікому було б запалювати ті кристали. Да, это... Еще раз, извините. Я навіть намагатися не хочу. Все ж спробувати. Ліхтарик дотягнувся до крайньої книги з гарною лазуровою палітркою. Огортав сторінки, без особливих успіхів зупиняючи погляд на великих літерах. Щось він впізнав, десь навіть вдавалося складати літери в склади, але читати речення все ще було складним завданням. З думкою, що на сьогодні з нього досить, ліхтарик перегорнув останню сторінку і знайшов рвані шматочки паперу, на яких можна було розгледіти написи. О!
Що там у тебе? Показати, сховати? Ні, покажи. Здається, хтось не хотів, щоб це бачили. Але я все одно нічого не зрозумів, тож якою б не була таємниця, її збережено. Ліхтар простягнувся Яні розгорнуту книгу, на сторінках якої він старанно складав докупи розірвану нотатку. Сіяна миттєво зашарилася, подивилася то вліво, то вправо, немов намагаючись уникнути розмови. Зрештою зітхнула, змирившись з певними внутрішніми протиріччями. Чесність має винагороджуватися чесністю. Я вдячна, що ти не приховав від мене свою знахідку. Це моя незграбна спроба віршування. Як виявилося, мистецтво занадто недосяжне для мене, тому вийшло без Риму та змісту. Давай попросю прочитати. Все ще хочеш послухати після усього, що я сказала? Я не дуже розуміюся на Римі. На всьому, що пов'язано з буквами, тож просто хочу послухати, що ти пишеш. Сіяна ласково посміхнулася та кивнула, не маючи змоги стояти перед щирим слухачем. Встояти. Так, що тут? Тінь плине за тінню, так склались часи. Крок рівно до кроку, нога до ноги. Дослухай той шепіт, що лине з душі. Тінь плине за тінню, а більш не проси. Крок рівно до кроку, нікуди зі шляху, так просто і складно, мені б щось своє зачеркнуто. О, так дивно складені слова, я ще такого не чув. То про що це? Я ж сказала, без Риму та змісту, тож не зважай. Зважатиму. Я певен, що якщо зважити достатньо довго, то можна знайти відповіді на будь-які питання. Навіть на твою Риму. Якби впертість була краплею, то ліхтарик став би океаном. Корінцями книг тягнулися знайомі завитки. Ліхтарик їх вже бачив, деякі навіть впевнено міг назвати, але разом дивні символи ніяк не складалися. Що тут? О! Та не розчосую тут. Порівняльні життєписи Одори та Фідана. Це щось складне. Але ти майже зміг прочитати. Я показувала тобі літери і читала книжки, коли ти спав у ліхтарі. То виходить, ти все розумів? Виходить. Я пам'ятаю, що кружечок – це кружечок з паличкою F, а якщо це один стовпчик з паличкою без жодних кружечків, то це без сумніву те. Тут так багато ниток і пряжі, купа дерев'яних і кістяних гудзиків, а також коричнева пір'їна. Взяти пір'їну. Навіть не знаю, навіщо це мені, але вона гарна. Якщо хочеш щось взяти, спочатку потрібно спитати. Ліхтар клав долоню собі на груди та відповідально спитав. Я хочу це взяти? Що? Хочу. Так ліхтарик отримав пір'їну та знання про те, як правильно брати речі. А можна взяти другое? Взяти куцик. Тепер у мене є куцик. І я його пришию до своєї сорочки. Але їй зовсім не потрібен гудзик. Ліхтарик залишився незворушним. Їй може, ні, а мені потрібен. Для чогось, я ще придумаю. Не сумніваюся, сонечко, ти метикуватий. Але я не вмію ні мести, ні кувати. На щастя, ці навички не потрібні власнику гудзика. Що ти написав? Та частинка світу, що ношу в кишенях. Окей. На цвяшках висять фартушки. Старі, але охайно зашиті латками, щоб приховати потертості. Шиті. Подивитися кишені. Тут тільки горіхова шкарлупка. Що це має значити? Тільки те, що нишпорити у чужих кишенях негарно. Я беру. А що, як мені це знадобиться? За яких же таких обставин тобі може знадобитися горіхова шкарлупка? Раптом я зустріну попелицю, і вона вимагатиме від мене частування. Поки вона зрозуміє, що це лише шкарлупка, я вже втечу. Сіяна не стримала сміху, дивуючись прозорливості ліхтарика, і кивнула на знак згоди. Так ліхтарик здобув собі шкарлупку і, можливо, навіть зброю від ворогів. Окей.
ти вела? Будь ласка, не заглядай туди. Там прохід до старої частини маяка, в якій немає зовсім нічого цікавого. Полягти. Але я хочу, це недостатня причина. Звісно, ні. Там багато старих речей і скрипучих дощок на підлозі. Врешті-решт, це може бути небезпечно, тож у кімнаті багато інших речей. Подивись краще на полиці. Я можу почитати будь-яку книгу, яка тобі сподобається. Відчинити хочеться. Я буду обережним. Я обіцяю ступати обережно та не чіпати усе підряд. Вибач, але все одно ні. С большими таким капсом прям, да, відчинити жирними буквами. Ладно, она попросила не делать этого, я не буду этого делать. Она попросила. Я не буду. Горить, як маленьке я. Зависоко. Я не дотягнуся. Спробувати зі сходів. Та давай. Нехай рачки лазить той, хто це будував. Це водорості? Це епіпремнум. Піпімемнум не може бути водоростями. Можливо, в якомусь іншому світі. У підводному царстві все має бути водоростями. Якщо ти вже оглянув все та готовий до розмови зі старостою, я покличу його. Так хочеться відкрити це. Ладно, не буду, так я готова. Залишившись наодинці зі своїми думками, ліхтарик відчував раптову тугу всередині. Усе довкола було знайомим і водночас ні. Як далекий спогад чи сон, точніше, один з мільйона снів, які він бачив за час своєї відсутності. Піднявшись сходами вище, ліхтарик визирнув у вікно, там, куди діставало світло, було й життя. Будиночки дружньо тулилися одне до одного, блимали світлом кристалів вікна. Коли настане день сходу, там, аж над рівнем хмар, все ще можна буде розгледіти ці будиночки. О! Они реально під водою, да? Віддайте. Віддайте? Ліхтарик відсахнувся від вікна та зачепив ліктем кристал, розвернувся, шукаючи джерело голосу. А втім, чи голос це був? Щось радше схоже на шелест листя чи сильний протяг. Ліхтарик піднявся сходами, прислухаючись до чогось, у чому не розібрати ні слів, ні чогось бодай схожого на слова. Секунду, що тут? О! Я – сонце під водою. Де риби? Де риби? Мої перші враження про цей світ погані. Мій обов'язок дивитись з висоти на всіх і все розуміти. Але я нічого не розумію. Тільки нестерпну тугу. Кімната, яка стала його колискою, тепер виглядала просторішою, ніж здавалося йому на початку. Десь там на даху маяка, де мала б закінчуватися вода та починатися рідне безкрає небо, було чути шурхіт крил та стукіт великого дзьоба. Ліхтарик ще не бачив птахів та погано уявляв, як на них вплинув час, але він не мав жодних сумнівів. Саме птах порпався на даху у своєму гнізді. Якщо люди колись були жабами, чи означає це, що той самий шлях чекає на птахів? Просто з якихось причин їм знадобилося більше часу. Або ж навпаки, вони вже були людьми, але чомусь заблукали. Сподіваюся, після сходу я зможу вказати їм потрібний шлях. Щось незримо блукало навколо ліхтаря, закликаючи до себе та заманюючи. Ліхтарик простягнув руку і торкнувся самісінькими пучками жару. На мить здалося, наче щось торкнулося його у відповідь. І холодна вода опекла легені. Віддайте. Айде. О, привіт, Сіжар. Хлопче. Важка рука опустилася на плечі, відганяючи марення. Ліхтарик смикнувся та обернувся. Він побачив перед собою чоловіка з похмурим поглядом. На відміну від Сіяни, він не виглядав стривоженим від зустрічі з сонцем.
Радше втішеним, все йшло так, як і належить. Сіяна сказала, що ти назвав себе ліхтариком. Добре, нехай буде так. У цей важливий день напередодні сходу сонця я радий вітати тебе з пробудженням, ліхтарику. Чоловік приклав долоню до грудей і закінчив фразу легким поклоном. Очевидь, це було частиною добре відомого жителям цього міста ритуалу. Мене звати Сіжар. Сіжар? Сіжар? Я староста Сваржного та твій провідник на наступні дні. Я розумію, ти можеш відчувати сум'яття після настільки довгого сну. Тож я тут, щоб допомогти тобі з'ясувати усе. Голос в ліхтарі. Голос? Питання, вочевидь, спантеличило Сіжара. Я не певен... Ладно, не важно. Я не певен, що колись чув про подібне явище сам чи зі слів інших. Але якщо це повториться, звернись одразу до Сіяни. День сходу. Незабаром, ще 2 чи 3 ночі залежить передусім від тебе. То я маю щось для цього зробити? Сіжар хитнув головою. Час зробить. Твоя справа повертатися до ліхтаря та спати, поки ти бачиш сни, ми маємо світле тепло. А потім настане день, який ніхто з нас не пропустить. День сходу. І я повернуся на небо? Ми називаємо це вир'єм, але так, ти повернешся на небо. Гулять. Звісно, ти можеш побачити місто. Але дотримайся одного простого правила – повертатися до ліхтаря, коли він почне тьмянішати. Якою б захопливою не була розмова, як би сильно не хотілося продовжити гру. Ти маєш повернутися до ліхтаря. Завжди, ліхтарику. Стурбований голос жінки зупинив ліхтарика біля сходів. Ось, візьми цю хустку. Чим далі від маяка, тим прохолодніше. Сіяна, ти ж знаєш, що йому це не потрібно. Так, але пориви вітру можуть нашкодити навіть сонцю. Сяде. Як не намагалася Сіяна дбайливо загорнути ліхтарика у хустку, неслухняне пасма продовжували стирчати на всі боки. Нікому з вас не... Сіян. Нікому з вас не сидіться на місці. Ні тобі, ні волоссю. Але принаймні тепер я за тебе спокійна. Сіяна майже по-материнськи тепло всміхнулася. Потім ще раз оглянула хустку, розправила нерівні складки та вдоволено кивнула. Нарешті відступила в сторону, пропускаючи ліхтарика до сходів. Чи не боїтеся ви, що Сваржне маленьке місто, я зможу за ним наглянути. А поки нехай гуляє, де хоче, та знайомиться з нашим скромним життям. Після сходу такої можливості більше не буде. Прохолода, інтересно, як довго длиться ця демка? Прохолода намагалася щипати щоки, але ліхтарик цього майже не відчував. Що? Тільки смак повітря здавався йому інакшим. Маяк – це вугілля, прянощі, варені овочі та запилені пледи. Місто, сирость, мох, слизьке каміння під ногами та бусковий туман. Ліхтарик притулився спиною до дверей та замер. Перед ним розкинулися вузькі доріжки та купа маленьких коробочок. Господи, що со мною? Когда я долго читаю, у меня начинается... Ну, ви поняли. З яскравими цятками. Ліхтарику здалося, що з глибин звивистих вулиць на нього дивилося щось. Велика істота з квадратними пластинами на панцирі. Вона непорушно лежала, дихаючи настільки повільно, що око не сила помітити. Таким було Сваржне. Химерне місто в обіймах снігів та темряви, пронизане кам'яними доріжками та жилами шахт. Воно живе, воно дихає та попри все по-своєму процвітає, і якщо зачаїтися хоча б на мить та уважно дослухатися до тиші, можна почути, як калатає велетенське серце. Ліхтарик неквапливо йшов під парканами, час від часу намагаючись зазирнути у двори. Він пильно прислуховувався до звуків, придивлявся до темних силуетів, що пропливали повз нього. Несамовито хотів до всього торкнутися, розібратися, але водночас старанно стримував допитливість, нагадуючи собі про свій статус та важливу роль.
спіралеподібні вулиці завжди повертали ліхтарика до маяка, який би шлях він не обирав, але варто було впасти у відчай, як під ногами починала ворушитися сира земля. Так, короче. Не знаю, як довго ще буде длиться. Окей. Перед ліхтариком розкинулася велика водойма, край берега якої заріс в'юнкими рослинами. Повітря пахло пліснявою та рибою так сильно, як ніде раніше. Що тут? Що тут? Ну ладно. Певно, це місце правильно було б назвати озером, але як воно могло виникнути тут, у глибинах підводного царства? Ліхтарик підійшов ближче і побачив біля самої води дівчинку. Насуплена, вона уважно придивлялася до плавучої рязки, немов також намагалася знайти відповіді на питання, які наразі мучили ліхтарика. Вона... Это я? Це озеро. О, а ти? Дівчинка підхопилася, виструнчилася. Ти хто? Волоси такі. Подивилася на ліхтарика спочатку вороже, вочевидь він відірвав її від важливої справи. Але варто було погляду зачепитися за яскраві пасма, що вибивалися з-під хустки, і усмішка осяяла дівоче обличчя. Якщо зменшитися в розмірах до мурахи, то це буде цілий океан. То це озеро. А якщо збільшитися, то так, щоб переступити через ту гору, то це стане простою калюжею. То це озеро чи ні? А якщо? Ти можеш відповісти на питання? Дівчинка різко нахмурилася, не приховуючи свої образи на те, що її стараннями знехтували. Можу, але який в цьому сенс? От ти питаєш мене, чи це озеро, а я відповідаю, так, це озеро. Тобто, і це все? І це було б нашою першою розмовою? Жах. Мене б це влаштувало, то це озеро? Дівчинка приречено пирхнула та стиснула губи в тонку лінію. Які б вона не мала плани на зустріч з сонцем, які б слова не готувала, зрештою, сподівання не справдилися, а її перші слова назавжди залишаться такими простими. Так, це озеро. Дивно. Діти глибоко задумалися, кожен про свої турботи. Чому так важливо почати знайомство з чогось значущого? Так. Небо, вода. Тепер я все зрозумів. Де ж вода? Дівчинка була все ще насупленою, втім розмову з ліхтариком підтримала охоче. Якщо не вдалися перші слова, то й нехай. Врешті у неї ще є другі та треті, а у чисел, наскільки дівчинка знала, кінця не було. Бо ти сонце, я впізнала. Дядечко казав, що ти маєш ось-ось прокинутись, тож я готувалася. Хотіла справити гарне перше враження, але це складно, бо я всього... Ты людина? В смысле? У тебя волосы такие, и лицо, мне кажется, на какой-то дух или тип того. Очі дівчинки засяяли хитринкою, вона нахилилася до ліхтарика та заговорила тихіше. Принаймні, поки що. Як тільки я знайду короля землі, все зміниться. Він допоможе мені згадати, як перетворюватися на лелеку. І ось тоді... Ліхтарик намагався зберігати серйозний вираз обличчя, наче йому вже відомі усі таємниці цього світу. Але слова дівчинки стрибали навколо дзвінко та непередбачувано, наче м'ячики. Загубитися в цьому легко, навіть сонцю. Я не розумію, хто такий король землі, як ти можеш стати лелекою? О, то ти зовсім нічого не знаєш. Дівчинка жваво вискочила на камінь та, піднявши вказівний палець до неба, промовила. Але не страшно, я Райка, найкраща у сварчному мисливиця та шукачка пригод. Стану твоєю провідницею в нашому світі. Окей. Жило на небі 4 жаби. На небі? Одного разу вони посварилися та так, що розгорілася між ними битва. Курява летіла в усі сторони, але визначити переможця так і не вдалося. Усі жаби зірвалися з неба. Щось я такого на небі не пам'ятаю. Одна впала в сніги, друга в озеро, третя в траву, а остання... Як покотилася вона по пагорбу, та й закотилася в лисячу нору, а звідти в печери. Мачня якась. І це мені каже хлопчик, у якого сяє волосся. Ліцо. Добре, але до чого тут король землі? Ти ж не дослухав.
Тоді жаби вирішили розібратися зі своїми непорозуміннями інакше, за допомогою стрибків у висоту. Перша жаба стрибнула на камінь та сказала, що вона найкраща. Друга жаба застрибнула аж на дерево та сказала, що це вона найкраща. А третя як розігналася, як стрибнула і дістала аж до вершини маяка. О, то це вона стала королем землі? У тебе зовсім немає терпіння, ми ще не дісталися кінця історії. Так ось, третя жаба стрибнула найвище, але не змогла втримати рівновагу. Вона закрутилася на даху маяка, загойдалася та розхитала всі поверхи. Ого, то це тому він такий кострубатий. Як? Ти починаєш розуміти суть. Врешті-решт, жаба зірвалася з маяка, полетіла вниз і вмерла. Але як так? Невже падіння з неба було безпечнішим, ніж з маяка? Ти так питаєш, ніби я вигадала цю історію. Я просто приказую тобі по тій давньої сивини. Ой, чи як там дядечко каже. Ти поглянь на себе. Невже ти маєш якісь підряпини після того, як впав з неба? Але мене спіймали хтось з людей. О, ні, в цій історії людей точно не було. Вони нудні та завжди все псують. Тож ловити було нікому і все сталося так, як сталося. Коли жаба померла, почався сильний дощ такий, що утворилось ціле озеро. І вже з нього вийшов король землі. Він втихомирив жаб'ячу ворожнечу та порадив жабам надалі звертатися до нього з усіма своїми проблемами. Він все на світі знає та з усім може допомогти, саме тому я його шукаю. З моєю бідою мені більше ніхто не зарадить, навіть дядечко. Ти що думаєш? Думаю, что надо уже заканчивать. Пане сонце, споглядайте мій тріумф. Ого. Думаю, що ти робиш задовгі передмови. Але історія цікава. Я б теж хотів побачити короля землі. Тільки от як? Зрозуміло як. Треба вполювати жабу. Посмотрите на її лицо. Райка войовниче стукнула кулаками в боки і підняла підборіддя. За спиною у неї був лук та сагайдак зі стрілами, а на поясі мотузка, на якій були прив'язані жаб'ячі шкірки. Що? Вочевидь, трофей після минулих полювань. Але хіба це спрацює? Я бачу, що ти вже намагалася так прикликати короля. Ліхтар казав на жаб'ячі шкірки, від чого дівчинка помітно зашарілася. Господи, да пофіг. Ну це не зовсім я вполювала. Зізнання вийшло понурим та неохочим. Пан Ярин віддав мені залишки після потрання жаб, яких готували на вечерю. Я йшла шкірки, повісила на мотузки та довго гуляла біля озера. Я подумала, що виглядаю досить переконливо, щоб змусити короля землі вийти зі схованки. Тебе войовничий вигляд. Короче, давайте на этом закончим, потому что я не знаю, как долго длится демка, а мы-то уже время почти сколько мы... 38 минут, я хрыпла почти 40 минут. Вышел, страсти, приехали. Короче, да, давайте закончим. Пишите, как вам игра, хотели бы вы видеть продолжение. Ну, она очень красивая, как по мне. Мне очень нравится рисовка. Спасибо вам, девчата, за просмотры. Не забудьте подписаться на канал, на Инстаграм, на Twitch. Также ставьте лайки, оставляйте комментарии и кликайте на колокольчик. Всем отличного настроения и до встречи в следующих видео.